Ми знаходимося на об'єкті «Кияшка-22». Ми відновлюємо після влучання боєприпасу дом. В цілому можна сказати, що на завершальному етапі ми багато вже зробили всередині по оздоблювальним фінішним роботам. Укладаємо керамічну плітку в санвузлах, вже стіни у всіх квартирах готові під поклейку шпалер. Теж найближчим часом почнемо, ну треба, щоб трошки тепліше стало. І теж, як погода дозволить, мабуть, це буде вже березень або квітень, будемо переходити до утеплення фасаду. Всі комунікації, зокрема газу, готові на 100%. Горгаз вони будуть виконувати, заведуть труби до помешкань жильців. В цьому укритті у нас буде зроблено, ми ще не зробили, але ми зробимо, вентиляція буде по всіх нормах, санвузол, душова буде, площа 122 квадрата, це, мабуть, десь там 80, мабуть, чоловік. Ну, тобто всі мешканці точно зможуть там укритися. У нас по договору до кінця року, але ми намагаємось, щоб влітку цього року мешканці отримали ключі та заїхали в свій будинок.